Нам потрібно перемогти темряву, нам потрібно внести певні світлі енергії. Ми з вами пережили вже найгірші часи у 2023 році. Залишився фінальний місяць, який дасть дуже добрі звістки для нас всіх і для України. Щомісяця є чудовий шанс запрограмувати свій наступний місяць. Астрологи кажуть, що це вдих і видих Бога, Господа, чим більше людей саме в першу годину об'єднаються ось цьому мисленнєвому образі, тим скоріше наше омріяне стане дійсністю. Ми повинні робити все для того, щоб допомогти нашим воїнам-захисникам перемогти світове зло. Є ще один дуже цікавий період, якого деколи бояться дуже чутливі люди. Місяць попереджує. Люди, будь ласка, будьте уважні, тому що ви можете попасти в пастку дезінформації. Друзі, у нас прем'єра. Гостею каналу «Мій світ» сьогодні є неймовірна пані Марина, яка вже зараз допоможе нам пірнути у світ таємниць та загадок небес, розкриє секрети, які приховані за межею нашого усвідомлення. Ну, а також на вас чекає важлива інформація про унікальні та надважливі дні грудня і як нам прожити їх з максимальною користю. Вітаю, Мариночко, дуже рада вас бачити. Пані Оксана, вітаю вас і вітаю всіх слухачів каналу «Мій світ». Рада буду вам сьогодні розказати про грудень, саме тому, що ми з вами пережили вже найгірші часи у 2023 році, і у нас з вами залишився фінальний місяць, який дасть дуже добрі звістки для нас всіх і для України. Чому саме так, зараз я розкажу. Ну, по-перше, грудень, він такий неоднозначний. Грудень, він поділений як на дві половинки. Перша половинка сприятлива, і вона триватиме до 12 грудня. Чому вона сприятлива? Тому що немає жодної ретроградної особистої планети, яка на нашому особистому плані буде чомусь нам перешкоджати. Але є друга половинка, яка починається з 13 грудня, і вона буде тривати навіть аж до 2 січня, тому що це період стресовий, це період ретроградного Меркурію. І Меркурій – це планета, яка відповідає за контакти, за перемовини, за навчання, за переїзди, за договори, за торгівлю. І тому ось ці всі питання будуть як гальмувати свій розвиток, і тому саме оцей період дуже варто трошки загальмувати свою соціальну активність, але звернути увагу на свій внутрішній світ і зробити дуже багато для навколишнього світу, як благодійність, волонтерство. Можна продовжувати свої буденні справи, вони будуть дуже успішними, якщо вони не стосуються. Тобто, що несприятливо на період ретроградного Меркурію? Несприятливі планові хірургічні операції, ще раз кажу, саме планові. Якщо є щось таке, що треба вирішити негайно, ми молимось Богу, ми розуміємо, що ми частинки Всесвіту, і що нам Всесвіт допомагає пережити будь-які випробування. І тому можемо використовувати будь-який час. Якщо ви все ж плануєте з 13 грудня по 2 січня, ну, таку операцію, яку вже не можна відкласти на інший період, тоді я раджу вам все ж звернутися до астрологів, тому що, як кажуть, ми з гірших днів виберемо найкраще саме для вас, під вас особисто і під той план операції, який очікується. Значить, мінус хірургічні операції, як менше їх робити. По-друге, це не підписувати ті договори, які стосуються дуже довготривалого періоду. Ті договори, які стосуються одного місяця, можна, але ті договори, які стосуються 5 років, 10 років, вони також будуть розвиватися не за тим планом, як ви вже собі запланували. Не бажано робити кардинальні переїзди, тільки якщо вони дуже вам необхідні, але дуже сприятливо для духовної роботи, як я сказала, і також для продовження тих справ, які ви розпочали до 13 грудня. Небезпечні дні – це 2 число, 5, 6, 7, 8, 12, 13. До речі, дивіться, навіть сприятливий період, є ті певні періоди, які можуть дати нам загострення на фронті, можуть дати дійсно якийсь зріст агресії зі сторони
ну, агресора, да? А також можуть дати якусь невпевненість і помилки в нашому особистому плані. Тому навіть в сприятливий період ці дні використовуйте з обережністю. Також несприятливі дні – це весь період з 13 числа, а особливо 23-го і весь період, починаючи з 25-го. Взагалі, з 25-го числа у нас будуть з вами такий тиждень випробування перед Новим роком, але ми його обов'язково з вами дуже добре переживемо. Там дуже багато є підтримок вищих сил саме для українців, але і, знаєте, як сили зла не будуть дрімати, тому що дуже велике напруження буде. Але ми з вами з цим справимось. Не нехтувати сигналами тривоги, бути дуже обережними, уникати конфліктів з оточуючими, з своїми близькими людьми і бути просто світочами гармонії, тим паче, що ми наближаємось з вами до Нового року. Тому все буде гаразд, але бути дуже треба обережним. А тепер, пані Марино, дуже чекаємо інформацію про сприятливі дні. Сприятливі дні на спадаючому місяці, який буде до 13 числа, це такі дні, які також не дуже потрібно використовувати для яких інновацій, тому що це спадаючий місяць і наша енергія вже не зростає, але вони сприятливі для будь-яких справ інших. Це третє, четверте, будьте уважні, якщо ви не в прифронтових зонах, то це п'яте, сьоме, восьме. Якщо ви все ж в прифронтових зонах проживаєте, то 5, 7, 8, будьте обережними в загостренні взагалі з українською ситуацією. А на зростаючому місяці відносно сприятливо, тому що ми кажемо про ретроградний Меркурій, це 14, 15, 16, 17 до 14.05, 18 число, 22, 23, якщо ви не проживаєте в прифронтовій зоні, 24, ну, 25, 28 з обережністю, але для особистих планів це дуже чудові дні. Тому, будь ласка, не відкладайте дуже такі сприятливі, чи, ну, як кажуть, да, для творчості, для того, щоб ви радували своїх близьких, для того, щоб ми підтримували воїнів-захисників будь-який день, взагалі сприятливі. А ті дні, які я вам назвала, і ви побачите це ще на екрані, на табличці, ці дні, вони будуть для вас сприятливими, якщо особливо ви будете використовувати ці дні во благо. На нас чекає неймовірний день у грудні – день зимового сонцестояння. Чи можете нам розповісти, як правильно провести цей день? Є 4 дні на протязі року, коли змінюються певні природні цикли, цикли сонця. І 22 грудня о 5 годині 28 хвилин за київським часом напередодні сходу сонця буде перехід сонця із знаку Стрільця до знаку Козирога. Ми його знаємо як день зимового сонцестояння, а у слов'янській традиції це день Коляда. І це дуже такий чудовий день, коли вмирає старе сонце і народжується нове. Взагалі цей період – це період народження аватарів, тих людей, які мають певну місію і які приносять на планету Земля якісь велику подію, новину, які ведуть за собою людей до чогось дуже світлого. І ми знаємо, що в Україні обов'язково народився або народиться така месія, да, такий месія. І саме день зимового сонцестояння дуже сприятливий для того, щоб ми спланували для себе цілий рік, для того, щоб провели його в оточенні своїх близьких або в своєму соціальному оточенню во благо. Дуже добре провести цей день, зажигаючи, запалюючи свічки, працюючи з вогнем і пригощаючи один одного, да, з побажаннями, з привітаннями на рік цілий. Тому саме цей день рекомендую зустріти в доброму настрої, а взагалі краще було б зустріти схід сонця. Тому що ось цей перший градус Козирога і ось це нове сонце дає нам дуже багато сил, щоб ми в цьому році зробили певні кроки для наближення перемоги, для відновлення миру, тим паче, що у нас є дуже чудові показники на 2024 рік.
Також хочу розказати про певні планетарні періоди, які стосуються грудня і України. Планета Меркурій буде переходити також до знаку Козерога, який каже про те, що ми з вами будемо більш практичними, реалістичними, будемо наближатися до своїх висот, і з 1 грудня він буде якраз іти по Козерогу, але з 13 числа, коли він піде вже в ретроградному русі, ми розуміємо, що він повернеться до Стрільця, до дуже оптимістичного знаку, і хоча це буде ретроградний рух, Стрілець нам дасть щедрість, великодуще, да, і ось цю енергію благодійництва, яка буде якраз мати свою певну велику силу. Ми отримаємо велику допомогу і від дружніх країн, і зможемо допомогти нашим воїнам-захисникам. Вертатися у Стрілець Меркурій буде саме 23 грудня, якраз напередодні наших складних днів. Тому Всесвіт нам буде допомагати. І Венера, планета миру, яка зараз рухається ще по Терезах, а це знак також миру і справедливості, перейде 4 грудня до знаку Скорпіону. Це енергія перетворення, трансформації, і якраз всі ці процеси, які стосуються договорів, перемовин і на державному рівні, і на світовому рівні, і в особистому плані, вони будуть мати дуже великий накал. Для романтичних стосунків це такий період не дуже сприятливий для оформлення шлюбів, але цей період дуже сприятливий для саме романтично-сексуальних стосунків. Але будьте обережні, да, саме в тому, що Венера у Скорпіоні може дати дуже багато ревності в стосунках з оточуючими, тому трошки її пригасіть і просто направте цю енергію для того, щоб більше пізнавати себе і більше влаштовувати, да, свят з свічками, з якимись дуже несподіваними подіями для вашої другої половинки. І цією несподіваною подією для вашої другої половинки буде подарунок. Звісно, це можуть бути мандаринки, але вони не сяють так, як алатир, не відкриваються так, як нескінченність, і не наділені таким потужним змістом, як руна Альгіз. Мандаринки ви просто з'їли і шкірку викинули, а золото – вічне. У нас щомісяця є чудовий шанс запрограмувати свій наступний місяць. Підкажіть, будь ласка, коли у грудні народиться молодий місяць? Астрологи кажуть, що це вдих і видих Бога, Господа. Чому саме так? Тому що під час молодика у нас Сонце і Місяць знаходяться в одному градусі відносно нашої планети Земля, і вся наша енергія ущільнюється, а також ущільнюються наші мисленнєві образи. І наш розум, розум, який створює образи, який створює певні, да, діалоги або монологи, вони мають дуже велику потужну силу. Тому саме енергію молодика треба використати обов'язково для того, щоб змінити своє життя на краще і наблизити перемогу в нашій країні. Молодик у грудні буде очікуватись 13 числа о 1 годині 32 хвилини. Це вже буде ніч, тобто ніч з 12 на 13 грудня. І ті люди, які не сплять, а взагалі я раджу не спати саме о 1 годині 32 хвилині, тому що цей час чарівний. Якщо ви пропишете для себе свої плани, якщо ви ще зробите якийсь такий слоган, а ми всі об'єднуємось на тонкому плані, це люди доброї волі, миротворці, які роблять це для того, щоб наша країна, всі країни, всі люди все ж могли перемогти ось цій світовій боротьбі з злом, ми об'єднуємось в перший час молодика, ось ці в перші хвилини, і створюємо позитивний, потужний мисленнєвий образ мирної, вільної, квітучої України. Уявляємо її дійсно, що відбудовуються
наші міста, наші села, як з перемогою, здорові, живі повертаються наші воїни-захисники, як діти йдуть до школи, до дитсадочків в мирній Україні, як ми всі один одному допомагаємо. Ну, тобто створити дійсно ось таку картинку, в якій ви вже живете і ви відчуваєте, що це відбувається. Я нагадаю, що ми на початку війни, наша команда створила неймовірну практику медитативну про перемогу. Україна переможець, так вона і називається. І дуже багато людей, українців у всьому світі, на різних континентах практикують цю практику щодня і пришвидшують нашу перемогу. Дякуємо усім, хто разом з нами. І чим більше людей саме в першу годину і в перші хвилини молодика об'єднаються ось в цьому мисленнєвому образі своїми любимими молитвами, медитаціях, але створюючи певний образ, тим скоріше наше омріяне стане дійсністю. І так, 13 грудня о 1 годині 32 хвилини, та це буде ніч, не спимо, створюємо позитивний мисленнєвий образ, бути миру і добру в Україні, навіть такий у нас є слоган, да? І потім можемо прописати плани на місяць, пам'ятаючи, що з 13 грудня соціальна активність повинна бути на другому плані, да? А наша певна духовна робота і підготовка до нового року, переоцінка наших цінностей життєвих повинна бути на першому місці. І певний градус молодика, градус, там, де буде зустрічатися сонце з місяцем, він дає як певну енергетичну фарбу, да, забарвлення місяцю наступному, який буде триватиме вже до 13 січня 2024 року. Це градус натиску і відсічі. Для наших воїнів-захисників це дуже потужний такий знак. Да? І тому ми, якщо ми будемо це зробити, зробимо ось цю практику духовну, колективну, з мисленевим образом, та ще підкріпимо градус цей певний, ми досягнемо дійсно дуже гарних результатів. До речі, цей градус дуже сприятливий для політиків, для керівників, для вчителів і для робітників соціальної сфери. Тому будь-яка допомога людей і на професійному, і на індивідуальному рівні буде дуже сприятлива. І повірте, Всесвіт не забуде жодної вашої доброї справи. Але ми знаємо, що ми робимо це не для того, щоб нас, да, підтримали Всесвіт, а для того, щоб підтримати перш за все один одного у ці скрутні часи. І ми з вами цей молодик використаємо найкращим чином. Є ще один дуже цікавий період, якого деколи бояться дуже чутливі люди. Чим краще займатися у повний місяць і які практики зробити? Порадьте нам, будь ласка. Повня – це напруження всіх енергій. Чому? Тому що сонце і місяць знаходяться в опозиції відносно Землі в різних градусах. Сонце знаходиться у 5 градусі Козирога, а місяць у 5 градусі Раку. І це буде відбуватися 27 грудня в ніч о 2 годині 33 хвилини. Знову розумію, що скажуть, що дуже багато буде людей спати. Якщо вам потрібно відпочити, ви можете відпочивати. Але тим, хто все ж за будь-яких обставин буде активним, я раджу о 2 годині 33 хвилині зосередити свої зусилля на мисленнєвому образі також вільної мирної України. Чому? Тому що енергія повні, вона піднімає всі наші блоки, от як ми кажемо, да, наші комплекси і темряву з нашого підсвідомого. І так як зараз ось ця темрява дуже, на жаль, активна на фронтах нашої країни, ми повинні робити все для того, щоб допомогти нашим воїнам-захисникам перемогти світове зло. І тому, коли ми під час загострення темряви і підняття її з підсвідомості нашого на світовому рівні створюємо позитивні мисленнєві образи, ми як нейтралізуємо ось цю негативну карму, ми нейтралізуємо, просто, да, звільняємо її від її сили, і ми стаємо дійсно не лише на мисленнєвому рівні миротворцями, тими людьми, які роблять все і на матеріальному рівні, і на своєму духовному рівні все для нашої країни, а які дійсно робляться
магами, да, ось цими людьми, які використовують природну магію во благо собі і оточуючому світу. Які градуси цих світил? До речі, вони дуже складні. Сонце дає нам градус доброти і градус, який все гармонізує, і це дуже добре. Але місяць попереджує: люди, будь ласка, будьте уважні, тому що ви можете попасти в пастку завдяки, це в дужках, да, в клапках, завдяки дезінформації. Тому це не тільки для українців, це для всіх землян таке попередження. Тобто ми з вами гармонізуємо пространство, простір, але будемо дуже уважні для того, щоб найближчі два тижні, починаючи з 27 грудня, не попасти в пастку дезінформації. Тому довіряємо тільки перевіреним засобам масової інформації. Каналу «Мій світ», до речі, да? Іншим світлим каналам, які дають правдиву інформацію. І виключаємо ту інформацію, яку хочуть до нас донести, для того, щоб, знизити нашу віру в себе. Тому що це ж напередодні Нового року, ви ж розумієте, все ущільнюється. Там недалеко буде ось цей перехід сонця від знаку Стрільця до знаку Козерога, день зимового сонцестояння. Нам потрібно перемогти темряву, нам потрібно внести певні світлі енергії. Тому, будь ласка, да, і 22 числа, ще раз хочу вам нагадати, 22 числа, схід сонця, зустріньте, будь ласка. Зараз навіть скажу, в яку годину буде цей схід сонця, для того, щоб ви підготувалися. 22 числа схід сонця буде о 7 годині 56 хвилин за київським часом. Так що, якщо ви повірите в себе, якщо ви візьмете ось ці промінці сонця до свого серця, якщо ви вдихнете і розповсюдите від себе, від вашого відкритого серця на свій простір, на своїх близьких, на воїнів, захисників, повірте, цілий рік пройде набагато на високому рівні, тобто ви як зробите один крок вперед, як кажуть, квантовий перехід, і ви зможете і повню використати на благо, і ми з вами переживемо ось цей напружений для нашої країни останній тиждень грудня і війдемо у новий рік з вірою, з надією, з безумовною любов'ю і з певними добрими новинами, як на фронті, так і у внутрішній політиці нашій країні. Мариночко, коли ми з вами обговорювали тему ефіру, ви мені розповіли про надважливий день, 6 грудня. Чи могли б зараз нам розповісти, що це за така цікава астрологічна подія на нас чекає? В грудні є ще дуже важлива подія, яка буде відображатися на наших подіях на фронті і внутрішньому житті України. Це відбуватися буде в свято, в день Святого Миколая, 6 грудня. 6 грудня так називаємо, ми називаємо його як прогресивний місяць, який показує головну нашу потребу, який дає мотив нашого розвитку. І ось цей прогресивний місяць саме 6 грудня перейде з войовничого Овну у миролюбний, у гармонійний тілець, і там буде перебувати аж до травня 25-го року. До речі, саме тілець – це енергія України, тому що ми з вами нація мирна, ми нація трудолюбива, ми нація, яка випромінює гармонію, яка випромінює певні трансформаційні моменти і працює над цими, на зростання свідомістю. До речі, ми знаємо, да, що в Україні народжується ось це світло, нове світло для всього світу. І тому місяць, який перейде 6 грудня до знаку Тілець, а там вже перебуває транзитна така точка, як називаємо білий місяць, а білий місяць – це допомога вищих сил. Тобто, являєте зараз і білий місяць – допомога вищих сил у Тільці, і наш місяць України, да, перейде 6 грудня у Тілець. І це буде дійсно сприятливий період для того, щоб ми наблизили перемогу. Тому все, що стосується миру, це, що стосується злагоди, у своїй родині створіть затишок. Створіть певні умови для того, щоб кожна людина раділа один одному. Цінуйте кожну хвилину життя. Дякуйте воїнам-захисникам, тим, хто віддав своє життя. Дякуйте тим воїнам-захисникам, які зараз стоять на варті.
Піклуйтеся про своїх діток, піклуйтеся про своїх батьків, піклуйтеся про свою другу половинку. Тому що тілець – це якраз піклування, це якраз радість, це якраз ось ці наші життєві радості, які підтримують нас і дають нам не лише віру в перемогу, а силу дійти до цієї перемоги і відновити мир у нашій рідній країні. Так що, ви бачите, вищі сили нам допомагають і наш місяць, і світла точка, яку ми називаємо білий місяць, зараз на всю землю, да, випромінює свою енергію миру. Так що сподіваємось, що все буде гаразд, і ми з вами за допомогою вищих сил ці дні випробувань переживемо по вищому варіанту. Так що такі добрі новини. Мої глядачки дуже люблять робити зачіски у правильний астрологічний період, щоб волосся гарно росло і стрижка була вдалою. Тож чекаємо від вас підказки, які дати нам обрати. Для зачіски дуже сприятливі дні у грудні будуть 4, 5, 7, 8, 11, але 11 число краще використовувати з 13 години 11 хвилин. І особливо на зростаючому місяці, якщо ви хочете щось змінити, але не дуже кардинально, тому що там буде ретроградний Меркурій. Це числа 16, 17 число використовуємо до обіду, до 14.00, 25, 26 число до 17.00. І потім вже в кінці, якраз напередодні Нового року, на зростаючому місяці 29 і 30 грудня ваша зачіска буде також виглядати дуже чудово. Для фарбування волосся є також певні дні, які дуже-дуже підходять. Це 16, 17 і 29 число. Використовуйте його. Взагалі можна і ті числа, які я зараз назвала, але ось ці найсприятливіші. Якщо вам треба зробити деякий пілінг, да, або якісь очисні процедури, то це, звісно, треба використовувати, як ми кажемо, спадаючий, убуваючий місяць. Він починається у нас з початку грудня, тому ми використовуємо такі дні, як 1, 7, 8, 11 число, але пам'ятаємо, що 11 числа краще з 13-ї 11-ї години, 13-ї години 11 хвилин, а також можна вже 29-го і 30-го числа. Якщо ви будете саме в ці дні робити ці процедури, вони пройдуть найкращим чином. Ну, а взагалі для певних процедур і як операцій, да, і хірургічних, і косметичних, я все ж раджу звертатися за особистою порадою до свого астролога. Тому що всі ми індивідуальні всесвіти, і у нас є певні періоди особистісні, да, як сприятливі, так несприятливі. Тому саме для вас буде відкрита, да, певна дата, а може і декілька дат, які якраз дозволять вам виглядати найкращим чином. Ми знаємо, що красота, як кажуть, да, красота спасає наш світ і наближує мир в нашій країні. Так що прислуховуємось до циклів Всесвіту, ну а також розуміємо, що у нас є певні особистісні цикли. Будемо красивими! Надзвичайно дякую вам за ваш час, за унікальну інформацію, яку ви нам дали, пані Мариночко. Це було цінно і корисно. Глядачам я рекомендую прислухатися, зробити практики, про які згадувала пані Марина, обрати найкращі дні для важливих подій. І нехай Всесвіт сприяє вам у всіх ваших справах. Добре. А скажіть, а у вас там якась пташка є в кімнаті? А що, що? Чи у вас в кімнаті є якась пташка? Немає пташки. Чуєте звук такий цікавий? Ні, у мене його не чути, але я зрозуміла, де ви його чуєте. У мене інколи, коли вмикається другий екран, ось таке буває. А дуже заважає. Чудосія зі звуками сьогодні, чесно, я такого ще не бачу. Ну, будемо рахувати, що це канарейка у мене, добре? Марина сьогодні вперше з'явилась на каналі «Мій світ». Маєте запитання? Пишіть у коментарях. А якщо не маєте, тоді дивіться інші пропоновані відео від нашого каналу. Мало не забув. Україна – переможець!